Сергій щойно з рингу. Поєдинок видався не з легких. Та рішення суддів було однозначним – перемога за хмельничанином. Спортсмен каже, допомогла підтримка друзів і коханої дівчини. Поєдинок був важкий, так як це був перший поєдинок, зовсім з незнайомим для мене до цього спортсменом. І більшість він важкий, тому що це був перший поєдинок. Другі, вони зазвичай йдуть вже отакі накатані, легше фізично і морально. На дорослих спортсменів у нашій команді робиться головна ставка. Команда складається з 15 спортсменів, 8 із них вже входять в збірну України, 8 із них вже виграли по фулл-контакту в Одесі, стали чемпіонами України. Ну, зараз ми пробуємо ще вибороти по версії лоу-кік перші місця, щоб вже їздити за границю і знати, за чим і за що. Більшість спортсменів дійсно прийшли на Поділля, на турнір, але більшу ставку ми робимо на дорослих. От цих 15 спортсменів дорослих, ми на них робимо ставки, щоб виграти чемпіонат України і тим попасти в збірну України і поїхати на міжнародні змагання. Кубок України з кікбоксингу серед дорослих має відбірковий характер. Його переможці отримають право продовжити боротьбу за участь у цьогорічних міжнародних змаганнях. Це перший етап відбору, потім у них буде другий етап відбору та міжнародне змагання Кубок Європи і Кубок Міра. Це до июня місяця. Потім вони проходять два етапи збору і чемпіонат Європи, який буде по цьому розділу в Турції. Про перемогу мріють і молодші учасники змагань. Хлопець із синцем на щоці на ім'я Данило виступав за нашу область. Перший і єдиний для нього поєдинок закінчився нічиєю. Знаєте, чого була нічия? В мене були мене знижали, йому знижали бали, то що я його вибив за ринг, а мені знижали бали, то що я дуже багато ударів наносив. Позмагатися за медалі прийшли й дівчата. 9-річна Божена з Рівного налаштована по-бойовому. Програвати спортсменка не звикла. За рік тренувань вже стала чемпіонкою України. На татамі дівчина ще не виходила, впевнена, попереду на неї чекає цікавий і насичений поєдинок. Я поїхав, ну, щоб показати, що я можу виступити, що я достойна для того, щоб бути на українських змаганнях. На змаганнях одночасно проходять кілька поєдинків. Молодші виступають на татамі, старші – на ринзі. Імена переможців будуть відомі після 21 лютого. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.